І чого тільки немає на цьому ярмарку? Якби у кишені було рублів 30, і то би не закупив би всієї ярмарки. Це слова з епіграфу до одного з розділів повісті Гоголя «Сорочинський ярмарок». Саме завдяки цьому твору ярмарок став мегапопулярним. Вітаю вас! Це програма «Літопис відлуння епох». Наприкінці серпня відгомонів традиційний сорочинський ярмарок. Як він пройшов? На це дадуть відповідь наші гості – Катерина Борозинець і пані Валентина Карпенко. Вітаю вас. Доброго дня. Валентина Карпенко – учасниця народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Родинонька». Катерина Борозинець – солістка народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Родинонька». Цікавими історіями про сорочинський ярмарок поділиться журналістка Марія Рильська. Вітаю, Марія! Вітаю вас! Чи справді на ярмарку можна було побачити найтовщу в світі дівчину Марію? Чи можна Миколу Гоголя назвати талановитим маркетологом? Детальніше про це трохи згодом. Пані Валентино, як вам ярмаркувалося цьогоріч у Сорочинцях? Добре, ми були щасливі. Що ви привезли туди? 17 серпня ми побували на 22-му ювілейному національному сорочинському ярмарку. Ми привезли обряд народний, що називається зажинки. Угу. Це перший вихід у жнива в поле. Ми жали сніп перший, зажинковий хрест, просили в Бога допомоги зібрати весь хліб у полі. Цей обряд відроджений вами, чи він досі існує в селі? Відроджений, звичайно, тому що зараз інший час, інша техніка працює на полях. Але ми розпитували у старших людей про те, як їм серпами і косами жнивувалося, як вони робили снопи і копи, і молотили. А потім ще настільною книжечкою у нас є двохтомничок Олекси Воропая. Ми звідти також черпаємо інформацію про народні обряди. Я так розумію, що це дуже нелегка праця – працювати серпом і косами. Пані Катерино, мабуть, ви пам'ятаєте, як це було колись? Я ще маленька була. Мій тато ходив на поле, косив косою. Пшениці, ячмені, всі хліб збирали в снопи. А тоді вивозили на тік і там молотили молотаркою. Вручну молотарка була, і крутили, і молотили так. О. А вдома ми косили серпами. Серпами – це дуже тяжкий труд був, бо треба… До мозолів, мабуть. Снопика зв'язати, а тоді куля, а тоді з кулів цих ставляли копи. О, і в копах стояло по камісь, не приходять жнива. А 12-13 липня приходять жнива, і тоді ми ціпами молотили пшениці, ціпами удома. Боже, оце переді мною людина, яка може молотити ціпом. Знаєте, як дитиною хочеться і собі ціпом помолотити. О, нас батьки, звичайно, не допускали до цього, але що я бачила, як тато з мамою молотили ціпами снопи. Ви знаєте, наші глядачі, мабуть, може скластися уявлення, що це така чоловіча робота. Невже і жінки молотили? Ні, звичайно, удома свої усадьби жінка з чоловіком молотили на своїй пару. Ниві, так. На своїй ниві молотили на пару. Виливали водою, щоб воно гладеньке було. Виливали водою, тоді катком прикатували. Щоб тверденьке було. Щоб тверденьке було. О, і тоді починали молотити. Воно висохне, і тоді починали молотити. Можливо, ви наступний раз нам привезете цей обряд в студію з ціпами. З ціпами. А ціпи, ви знаєте, у нас невеличкий музей є у клубі. У нас ціпи є, у нас коси є. Це в селі Дрозди, так? Так, у нас дуже, дуже гарний музей є. Так, ми обов'язково до вас приїдемо. Обов'язково приїжджайте. Повертаючись до Сорочини, це, пані Валентино, як, на ваш погляд, це більше ярмарок, де торгують, чи це більше етнофестиваль?
Це і ярмарка, перш за все, бо там краму багато і покупців багато. Але це і фестиваль, етнофестиваль. Там є й головна сцена, де зірки, естрадні виступають, сучасні колективи. А ми, наприклад, виступали на сцені, що називається «Млин». Ми там показували обряд зажинки із косами, з серпами, з граблями дерев'яними, з усім, що треба для цього обряду. Прекрасно. А зараз ми знову дамо слово Марії. Село Великі Сороченці, напевне, так і залишилося б маловідомим, якби не Микола Гоголь та його повість «Сороченський ярмарок». Завдяки цьому твору його рідне село нині знають далеко за межами України. У 20-ті роки минулого століття ярмарок у Великих Сороченцях та подібні до нього були заборонені. Торгівля в селах тоді повністю перейшла під контроль держави. І лише з 1966 року ярмарки починають відроджуватись. Найпершим із них став саме Сороченський. Пані Катерино, а що вас надихає брати участь от у таких заходах, от етнофестивалях, ярмарках? Ви знаєте, мабуть, я як тільки народилася і заспівала. Ви розумієте це? Це просто Бог мене сюди послав, щоб я співала, працювала дуже тяжко і співала. Я стільки себе пам'ятаю, стільки я люблю цю, люблю співати, люблю людей, люблю дуже людей, а особливо колектив свій. Я раз, може, на репетицію не піду, і я вже наче не своя. Пані Катерина, а як ви ставитесь до тих людей, які не можуть співати? Чи ви не занадто критичні? Ні. Я розумію, що людина, якщо вона не може співати, ну от нема таланту, не може вона заспівати. І як я її? Я її не можу обсуждати. Тобто неможливо взагалі людину навчити? От є люди, які хочуть співати, але ось Бог не дав слух. Що робити? Вони професійні слухачі? Може й так, може й так. Ну, у мене в сім'ї, наприклад, моя мама з татом дуже гарно співали, я співаю. У мене дочка співала дуже гарно, і онучка співає. Прекрасно. Ну, от іде по династії, чи я не знаю, як це воно так. Пані Валентино, участь у таких ярмарках, різних звітних концертах, можливо, що вони дають для вас, особисто для учасників колективу і для репертуару? Ну, для нас це перш за все досвід. Так, ми здобуваємо досвід від інших колективів, ми ділимося своїми здобутками. Це рух вперед. А для репертуару ви щось набуваєте? Наприклад, от ви поїхали на Полтавщину. Чи у вас є бажання включити в ваш репертуар якісь там полтавські пісні, наприклад? А як же? Колективи завжди повинні ділитися репертуаром. Пісні співають і одні, і інші колективи, але в кожного вони виходять по-своєму. Бачите, буває таке, що одна і та ж пісня в різних регіонах звучить по-різному, і навіть мелодія міняється. Це властиві пісні. Залежить від виконавця, від настрою, від душі, як вона слягає на душу, до серця. І по-різному виконання. Ансамбль «Родиненька», який цьогоріч брав участь у Сороченському ярмарку, прийшов до нас у студію майже у повному складі. І я пропоную послухати дещо з їх репертуару. Йдемо на ярмарок, їдем торгувати, та й обнови купувати, йдемо на ярмарок. На ярмарку шум і гам, на ярмарку різний крам. Усі свої тарани, помідори, кавуни, все, що потрібно нам. Того самого красивого, щоб горілки він не пив, заробимо
мене любив, на руках мене носив. Щоб горілки він не пив, все робив, мене любив, на руках мене носив. На ярмарку красота, якби купив ще літа. Молоді літа купить, та ніколи не старіть, моя мрія золота. Молоді літа купить, та ніколи не старіть, моя мрія золота. Молоді літа купить, та ніколи не старіть, моя мрія золота. Пані Катерино, а скажіть, будь ласка, наскільки цікава ваша творчість от молоді сільській? Ви знаєте, скільки ми виступали в клубі в своєму, повний зал. Я думаю, що молоді теж цікавить наші виступи, бо люди такі прості, як праздник, наприклад, у нашому селі, кажуть, якщо родиненька буде виступати, то прийдемо. А чи йдуть у ваш колектив молоді? На жаль, не йдуть. А як ви думаєте, чому? Може, лінуються, може, нема коли людям. Але ж на концерти приходять. Пані Валентино, як ви прокоментуєте те, що зараз якось молодь не дуже активно включається от в такі фольклорні колективи? Колись ми робили обряд зажинки. У нас була молода пара в цьому обряді. Ми їх наче женихали, хлопця та дівчину. Ми залучаємо молодь, ми звертаємося, що це народні традиції, їх треба продовжувати, що вчиться дітки, знайте, і своїм дітям передасте. Тому що народні традиції, звичаї, обряди, вони не повинні вмерти, вони повинні і далі існувати. Сучасні ритми чи витісняють народні пісні? Ну, ви ж самі знаєте, що слухає сучасна молодь у навушниках. Вони слухають іншу музику, але нехай вони чують і народні обряди, і народні пісні. І збагачуються цим, адже це духовність, це історія народу. Пані Катерина, скажіть, будь ласка, от все ж таки, коли ви відроджуєте якийсь обряд, яка у вас мета стоїть? Показати всій Україні те, що ви зберегли саме от в вашому селищі? Чи все ж таки якась, може, у вас педагогічна думка? Мені думається так, що треба, щоб зацікавлена молодь була в цьому. Іменно молодь. Вони ж надальші наші люди молоді, і треба, щоб діток своїх навчали до української пісні особливо. А ви ж записали такі пісні від своєї мами, що мало хто, може, і співає? Дуже гарні пісні від наших батьків, дуже гарні пісні. Ви маєте диски, так, мабуть? Ну, не диски, а у нас диск ось отут. Але чи воно залишиться в інтернеті, чи на дисках, чи в записах? Я навіть не знаю, бо, наприклад, я бачила, як мама з татом співали. Воно у мене залишилось на все життя. Я його не забуду, тих пісень не забуду. А от уже мої діти і внуки, вони цих пісень не сприймають. От поміркуємо над цим. Да, треба поміркувати, щоб їм вложити у душу ці пісні. Пані Валентина, от з огляду на оцих подіях етнофестивалю в Сорочинцях, чи ви бачите контраст, наскільки сорочинці зберегли свій колорит? Ну, відродили, вони ж були заборонені, ці ярмарки, в радянський час, до певного періоду. У вас у селі, чи, може, у вашому ОТГ в Білоцерківському, чи можливо відродити якийсь ярмарок, чи якийсь обряд, щоб до вас теж приїжджали? Києва чи з усієї України? Так ми ж над цим і працюємо. Працюєте. Тому що ми не просто ансамбль, ми народний фольклорно-етнографічний колектив. Ми відроджуємо старовинні обряди, зажинки, щедрий вечір, добрий вечір. Колядки, так? Обряд Маковея. Це взагалі місцевий обряд Маковея. Ми знімали фільм, є в Ютубі «Спогади про Маковея» ще в 1996 році. До нас приїжджало телебачення з Христиною Стебельською, і обряд Маковея є. Пані Катерино, розкажіть, що це за обряд Маковея? О,
це дуже, дуже прекрасний обряд. О, на кожній вулиці, на кожній вулиці ставляється, ну як, збирають дітки, ну всі збираємо квіти. Вирубується сама більша тичка. Це щоб на вулиці одна тичка, сама більша, щоб на все село сама більша тичка в нас на вулиці була. Це такий стовп закопується? Так, так. Обмотуємо ми його і маківками, і чорнобривцями, і майорами, і всіма-всіма квітками. Дітки тоді, ой, і хороводи водять, і приходять, і, ну, які, і молодь приходить, і приходять і старші покоління, і старики. О, ну всі, з вулиці всі приходять. О, і співають, і танцюють, і... Ну, тобто тут молодь іде до вас? Да. Посвяткувати, тут дуже, розважитись? Тут дуже. У нас на вулиці то дуже молодь. І, ну всі. Не то, що молодь. І старе, і мале, кажуть, і малесеньке, і те, що в люльці, теж йде на цьому. Ну, я згодний. Краще один раз побачити, чим 10 разів прочитати у Воропая чи деінде в етнографічних збірниках. І музика є, і гармошка грає, і люди співають, дітки танцюють. Я ж вам кажу, хороводи кругом маковея водять. Ну, дуже це гарне. Це дуже гарне дійство. Ми продовжимо розмову після сюжету. Добрий день вам! Фольклорно-етнографічний ансамбль «Родиненька» з села Дрозди. Народився він ще всередині 80-х років минулого століття, коли доля привела в село талановитого нащадка козаків з Миколаївщини Василя Володимировича Шаповалова. І саме завдячуючи його невичерпним організаторським здібностям, вдалося об'єднати ентузіастів, для яких співати – все одно, що дихати. Родиненька виникла із великого сільського хору. І об'єдналися ентузіасти. Найбільші любителі, самі активні жіночки та чоловіки. Назвою «Родиненька» ми завдячуємо своєму першому керівнику Шаповалову Василю Володимировичу. З ним ми працювали саме на відродження народних обрядів. Почалася кропітка робота над вивченням народних звичаїв та обрядів, підбір репертуару, репетиції. Невдовзі з'явилися перші перемоги на районних оглядах. Пізніше на обласних конкурсах та святах. І як вінець слави, колектив «Родиненька» став учасником міжнародного фестивалю «Слов'янський базар», що проходить у білоруському місті Вітебськ. І сьогодні, як і понад 30 років тому, талановиті співачки-аматорки три рази на тиждень збираються разом, щоб заспівати старих і вивчити нові пісні. Репертуар ансамблю постійно розширяється, стає різножанровим. Проте колектив зберігає традиції та манеру виконання. Народні пісні, і козацькі пісні, і про кохання, і про побут українського села, і жартівливі. Наш репертуар дуже різноманітний. Радує колектив своїми виступами не тільки слухачів на гастрольних та конкурсних концертах. Першими шанувальниками та слухачами «Родиненьки», звісно, є мешканці рідного села, в якому жодне свято не проходить без участі колективу. І, звичайно, не можна не сказати про костюми, які дивують своєю красою та витриманим етнічним стилем. На початку існування колективу співачки виступали в клубних костюмах. Довгі вишневі плахти, зелені корсетки з вишивкою. Але талановиті жінки підійшли до цього питання креативно. Розшукали старовинні барвисті, вишиті хрестиком сорочки. Підібрали спідниці, фартухи та назвали нові сценічні костюми дуже просто – «З бабусиної скрині». І якщо поставити питання, чому саме в селі Дрозди народився такий талановитий співучий колектив, відповідь буде дуже проста. Тут немає неталановитих мешканців. Село багате на обдаровані особистості, які вміють бачити у всьому красу. Майстер декоративно-прикладного мистецтва Сергій Хоменко створює дивовижні картини на бересті. Творить на полотні, працює із деревом і глиною. Вишивальниця із добрим серцем і золотими руками Марія Макаренко, серед робіт якої багато пейзажів та квітів, ікон. Це знаєте, як кольори? Ось, наприклад, я шию,
Треба підобрати, який колір підходить туди. Не пошить там, ось надумалась, такий колір я люблю, ось такий пошив. Ні, так не треба. А треба підбирати його, от так. А ще село Дрозди вже три покоління зберігає секрети випікання духмяного та смачного хлібу. І вже підростають нові покоління талановитих мешканців села з пісенними та творчими серцями, які понесуть у майбутнє традиції та культурно-історичний досвід старших односельчан. Фольклорно-етнографічний колектив «Родинка» вібрав кращі пісенні традиції Київщини і по праву носить звання народного. Бо усе, що дарує «Родинка», від народу і для народу. Пані Валентино, як ви добираєте репертуар? Чи це у вас суто народні пісні від батьків і дідів, чи ви берете і якісь авторські пісні? Авторських пісень ми не пишемо, але ми записуємо від старших людей. Давні народні пісні, без музичного супроводу, як то кажуть, на витяжку. Від старших людей. В нашому колективі є старша жіночка, Антося. Вона нам також давні. Скільки її років? Вона 43-го року народження, то й порахуйте вже, скільки їй. 78. 78. І вона також нам дає давні пісні, які пам'ятає, ми від неї записуємо, вчимо, виконуємо, потім співаємо. Ну, вона ваш наставник, такий художній керівник? Ні, керівник у нас молодий хлопець, а це в нас найстарша жіночка, яка нам репертуар підказує давніх пісень. Ну, я перефразую своє запитання. Чи критикують вас старші, оті люди, які чули ці пісні там колись-колись, 50 років тому? Коли ми виступаємо в нашому будинку культури і слухають нас односельчани, то вони нам підказують, а так пісня трошки по-іншому співалася. Ми прислухаємося до них, записуємо, працюємо. Пані Катерино, як ви відчуваєте ставлення до вас професійні колективи в колишньому районі, в Білій Церкві? Чи вони не дивляться на вас зверхньо? Ну, взагалі, на етнографічні колективи, на народні репертуари? Я вам розкажу. При районному будинку культури був колектив. Білій Церкві? Да, колектив Терниця. Так. Ну, а як ми почали їздити, скрізь їздить. У нас такий цей, вже дуже гарно ми стали виступати. Вони нам завидували. Пані Валентино, а чому була така конфліктна ситуація? Ви що, переспівували їх? Був один і той же репертуар у них? Ні, не був. Просто вони більш вокально сильний колектив, тому що там професійні співачки і музиканти, а ми аматори. Але у нас інший напрямок. Ми відроджуємо народні обряди, звичаї. Але ми є, а районний колектив Терниця розпався наразі. Пані Катерина, я бачу на вас сорочку, якій, мабуть, дуже багато років. Вона вишита дуже вручну. Да, дуже багато років. Це сорочка моєї бабуні Оленки. Вона матушка. Була дід батюшка, а вона була матушкою. І вона так каже: Катя, ти співаєш, то на тобі сорочку. Ну, це як благословіння таке. Ну, да. І я вже з неї з 1982 року виступаю. То ці костюми, от в яких ви сьогодні приїхали, такі гарні, яскраві, ви із скринь подоставали? В нас костюми різні. І вишиванки не повторюються. Коли ми будемо співати колективом, ви звернете увагу. Жодна вишиваночка узором не повторюється. Костюми в нас в кого з бабусиної скрині, в кого новіші вишиванки, яскраві, барвисті, гарні, такі, як і ми, жіночки з Дроздів. Прекрасно. А от якби вас сьогодні, от після цієї передачі, раптом запросили в професійні артисти, от на велику сцену, там у Київ чи десь, сказали, будуть у вас хороші умови, буде транспорт, будете приїжджати із села. Чи ви погодились би? Ну, а чого б і ні? Але ваше питання трошки провокаційне таке, на зарплату, в колектив. Ми патріоти свого села. Ви нікуди не поїдете. Хай їдуть до вас.
Їдьте до нас. Чи є у вас учні, пані Катерина, ваше мистецтво? У мене мистецтво? Онучка Аделіна є. Вона дуже гарно співає. Угу. Ну, дай Боже, щоб були у вас учні. Да. І надихалися вашою творчістю. А зараз ми передаємо слово Марії. За колоритним ярмарковим життям здавна люблять спостерігати письменники та художники. Тут у митців народжуються сюжети для творів і натхнення. На ярмарках виникли і нові мистецькі жанри – вертеп, інтермедія, балаган. Кожен виконавець прагнув зібрати якомога більше глядачів, тому напередодні виступу роздавав найнеймовірніші обіцянки, як то показати теля з п'ятьма головами, жінку-зміюку або найтовщу в світі дівчину Марію. Пані Валентино, а де можна почути, як ви співаєте? Ну, звичайно, окрім вашого рідного села. Ми в Сорочинцях з Гоголем фотографувалися. І плануємо далі. Ось ми готуємо обряд сватання, адже починається період весіль. О, в музеї народної архітектури в Пирогово ми готуємо програму. А коли це планується? На жовтень? Да, на жовтень, угу. Так. Ви приїдете усім колективом, і там же повинна бути молода пара? Так. Ми привеземо, все довчимо, доготуємо і привеземо. Прекрасно. Ну от, наприклад, хлібопекарська ця традиція. Вже мало хто пече хліб, навіть у селі. Чи ви не думали відродити? От я чув, десь відродили вітряк на Черкащині. Я не знаю за вітряка, але ага. В нашому селі дуже багато людей печуть хліб. І ми, як їхала сюди, я теж свій хліб напекла. Хочете попробувати? Ну, з задоволенням. Пані Валентина, от колись у Радянському Союзі тоді була програма підтримки таких аматорських колективів, фольклорних колективів. Ви знаєте, мені згадується така програма «Сонячні чи золоті кларнети» була така програма. Була програма «Сонячні кларнети». «Сонячні кларнети». На ОТ-1, здається. На ОТ-1. Коли в нас тоді до колективу родинника був великий хор, і в нас був ансамбль лошкарів, то наші хлопці були на такій програмі «Сонячні кларнети». І це було б добре, щоб знову все так відродилося, і щоб були такі програми, як фольк-мюзик і країна пісень. Нехай вони будуть, їздять по селам і збирають те, що ще залишилося від старшого покоління. А насправді залишилося ще щось, що можна зібрати? Чи все вже записано? Як ви вважаєте, пані Катерино? Кажуть, що ще є. Ще є. Чи варто їхати ще в експедиції? Ще є. У нас, мабуть, ці бандуристи. От, ну, наші батьки грали на їх. Угу. Це дуже приємний колектив був. Батьки наші грали. Бо теж ж були артистами, дроздянськими артистами. О, вони й вистави ставляли, і концертну програму давали. О, і в їх і лошкарі були, і в їх бандуристи були. О, ми теж дітками маленькими бігали на ці концерти. О, то я знаю, що гарні виступи давали. Чи використовуєте ви, от ви кажете, клуб є сільський для репетицій, чи може ви збираєтесь по хатах на репетиції? Як це відбувається взагалі? Бо я читав один колектив, їх запитали, де ви репетируєте, вони кажуть, на печі. У нас дуже... Як у вас це відбувається? У нас на це багата історія. Пані Валентина. Коли був великий хор, то все було при будинку культури, нам там допомагали з костюмами. А потім, коли вже у нас маленький колектив став, то ми маємо кімнату для репетицій. Є в нас там і костюми наші, вбрання наше, наші атрибути для дійства є в будинку культури. Один період, коли... Був ремонт у клубі, так він так довгенько затягнувся в тому будинку культури, то ми ходили на репетиції навіть у колгоспний садок. Угу. Бо це такі, що люблять пісню. Байдуже де, аби готуватися до виступу. Тобто така акустика навіть у садку вона сприяє? Так. Під зорями? Гарна пісня, вона завжди звучить. На цій оптимістичній ноті ми будемо закінчувати нашу програму, і я нагадаю, що нашими гостями сьогодні
були пані Катерина Борозинець і пані Валентина Карпенко. У мистецтва є два небезпечних ворога – ремісник без таланту і талант, який не володіє ремеслом. Так казав письменник Анатоль Франц. Де насправді пролягає межа між ремеслом та мистецтвом, сперечаються й досі. Утім, ніхто не піддає сумніву право на існування аматорського мистецтва. Адже воно допомагає знайти відраду серед буднів і краще пізнати своє коріння. На все добре і до зустрічі на телеканалі «Глас».